була комісія, вирішила. Ми попрацювали, щоб при перевиконанні бюджету будуть гроші. Ми додаємо кожному водію екстреної медичної допомоги 3 тисячі гривень. Але це не зарплата, це буде додаткові кошти в вигляді преміювання. Кошти 8 мільйонів 52 тисячі ми прорахували до кінця року, їх хватить на всіх водіїв, всіх підстанцій, всі підрозділи в нашій області. Зарплата підвищиться на 3 тисячі і сьогодні середня складає зарплата 7 тисяч 300 вже.